Доброго дня, шановні наші гості-спікери, шановні гості, які перебувають у прес-залі та ті, хто дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день, і я оголошую про початок першого брифінгу на сьогодні. Це презентація мультижанрового проєкту «Шлях Крим», першої державної колекції кримсько-татарського житкового мистецтва та дитячого простору у Кримському домі. Передаю слово спікерам. Доброго дня. Сьогодні ми презентуємо ініціативи проєкту «Шлях Йол». Це великий проєкт, присвячений кримсько-татарській культурі, який реалізується громадською організацією «Ельчібер» за підтримки Українського культурного фонду, Українського інституту і Кримського дому. Сьогодні ми презентуємо дві ініціативи нашого проєкту. Це виставка в Кримському домі і дитячий простір в Кримському домі. І детальніше про цю виставку скаже керівник проєкту Рустем Скибін. Селям алейкум, доброго дня. Ну, в першу чергу я хотів би виразити благодарність за довір'я нашої організації, всім, хто приймав участь в створенні цієї колекції і в даному проєкті. И, конечно же, конечным бенефициаром это Крымскому дому и музею под открытым небом архитектуры и быта Украины в Пирогово, куда эта коллекция будет передана. Также я хотел очень поблагодарить мастеров, которые приняли участие в создании данной коллекции. Коллекция является уникальной, она представлена из многих сегментов нашей культуры, ремесел, которые, к сожалению, на протяжении 200 лет практически были уничтожены, и наше возрождение началось после возвращения нашего народа на родину. В данной коллекции будут представлены ювелирное искусство, керамика, вышивка, качество, чеканка, ковка и национальные костюмы. Коллекция полноценная, будет составлять в общем количестве более 200 предметов, и многие предметы будут представлены впервые. Например, это ковальство. Это ножи, которые никогда до этого не делались. Сложности, конечно же, возникали в создании, так как многие мастера находятся не на материке, многим приходилось приезжать на материк, и с помощью наших друзей, украинских мастеров, данная коллекция образовалась. Выставка в Крымском доме состоит из многих залов, в которых мы бы показали, хотели бы показать целостность нашей истории, целостность нашей культуры, образование государства, история, религия. И каждый зал у нас разбит на темы. Куратор и сокуратор выставки Владко Кауфман, известный художник. Первый зал у нас представлен государственностью, второй – преемственностью, третий – это традиция, четвертый – религия, пятый – образование, и шестой – это детская часть, детская зона, о которой более подробно расскажет куратор Анифе Курциетова. Чок сау у нас. Спасибо, дякую. Так, зараз ми запрошуємо до слова керівника Кримського дому, відомого режисера і актора Ахтема Сейтаблаєва. Всім доброго дня. Дякую за те, що ви приділили свій час для того, щоб висвітити цю, особливо для Кремли, для кримських татар, надзвичайну подію. Тому що це перший дуже серйозний крок до створення надзвичайної мети. Мети побудувати осередок Криму тут, на материковій Україні. На жаль, так сталося, що протягом часів незалежності України, я зараз не згадую часи Радянського Союзу, тому що це, ну, природньо, в лапках, природньо, що не було на території материкової України, власне, жодного музею, який би висвітлював би історію, традиції кримських татар. І зараз ми на шляху якраз до створення однієї своїх мрій, а саме побудови кримсько-татарської садиби,
на території Музею етнографії і побуту України, який іноді називають Пирогово. В чому буде, з чого буде складатися ця кримськотатарська садиба? Власне, це будівля заможної кримськотатарської родини з декількома майстернями, в яких в режимі лайв, тобто тут на очах відвідувачів, будуть створюватися традиційні доробки кримськотатарських майстрів. Це і ковальство, як сказав Рустем Бей, це і шорничество, це і вишивка, це і кухня традиційна. Буде побудована так само невеличка мечеть, яка буде уособлювати собою, власне, Крим, кримських татар в контексті їх релігії. І таким чином так само інтегрувати знання про іслам, про кримських татар, які є мусульманами, для того, щоб кожен пересічний громадянин, який відвідує цей музей, вдосконалився і переконався в тому, що це не тероризм, що іслам не дорівнює тероризму. Це дуже важливо. Окрім цього, нашою головною метою є те, що відвідування цього музею, яке почнеться, власне, з виставки в Кримському домі 5 листопада, якщо не помиляюсь, Рустем Бей, да? В першу чергу ця виставка задля родинного перегляду. Тобто своєю метою ми ставили такий контекст, щоб і маленька дитина, і доросла людина отримала максимум із того можливого, що ми, власне, можемо розповісти про Крим, про кремли, тобто кримських татар, про їх традиції, про їх освітні традиції, про їх демократичні традиції. Напевно, ви знаєте, поважні журналісти, що право голосу на виборах першими в Європі отримали саме жінки кримські татарки. І багато чого різного, те, що, на нашу думку, може скріпити знання всіх українців про те, хто мешкає з ними поруч. Рустем Бей сказав про чималу кількість майстрів і спеціалістів, з якими ми співпрацювали, які знаходяться не на території материкової України. Це теж шлях побудови містків між тимчасово окупованим Кримом і материковою Україною. Через таку спільну працю ми підкреслюємо ще раз і вкотре, що Крим є Україною. Я надзвичайно вдячний за мужність, за гідність, за професію і Рустем Бею в першу чергу, і всім майстрам, тому що я навіть не можу уявити, яких сил це потребувало об'єднати таких різних людей в таких різних напрямках під однією ідеєю і довести це до такого гучного результату. Дякую вам і запрошую принагідно вас всіх 5 листопада до Кримського дому відвідати нашу виставку. Дякую. Дякуємо, Ахтеме, за таку проникливу розмову. Зараз запрошуємо до слова Аніфе Курцеїтову, кураторку дитячого простору, керівницю громадської організації «Кримська родина», до презентації дитячих продуктів і програм нашого проєкту. Доброго дня, шановні друзі, колеги, журналісти. Дуже приємно бути сьогодні серед вас і відчувати себе частинкою такого потужного культурного проєкту. І сьогодні згадувала, як вперше почула від Ахтема Сітаблаєва цю мрію, ідею, як він натхненно розповідав про те, що дуже хоче, щоб в Києві був створений музей кримськотатарського народу. Я думаю, що з того часу це мрія всіх нас, нашого кримськотатарського народу. Наша організація займається дітками тут в Києві, і з 2014 року створили дитячий культурно-освітній центр, де вивчають діти-переселенці, це більше 100 дітей, рідну культуру, мову, язик, танці, літературу, історію та національну вишивку. Також наша команда останніми роками працює над створенням посібників з історії та кримськотатарської мови.
Тож в цьому проєкті ми командою працювали над створенням дитячого простору, такого затишкого куточку, до якого будуть приходити діти. І, звичайно, ми б хотіли, що це був дуже приємний простір, де дітям було дуже круто бути. В рамках цього проєкту про культуру Криму «Шлях Йол» ми підготовили кілька видавничих продуктів, які розраховані на дитячу аудиторію різного віку, від молодшого дошкільного до середнього шкільного. Дві книжки, які ми видали, і кожна з них трьома мовами – кримсько-татарською на латиниці, українською та англійською. Перша книжка – це дитячі вірші та оповідання відомого кримсько-татарського автора Ельмаз Бахшиш. В першій частині зібрано добрі, веселі, повчальні вірші, призначені для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Переклади віршів Ельмаз Бахшиш поєднана із творами двох сучасних українських поетес – Інеси Доленік та Олесі Мамчич. Кольоровий друк – це 72 сторінки і 25 ілюстрацій відомого нашого кримського татарського художника Ріси Абдовджемілєва. Другу частину складають переклади оповідань, де зображено характери і фрагменти історії кримських татар, а також пригодницькі сюжети, що захочуть дружбу, єдність і збереження своїх традицій. Саме зараз тут на столі ці книжки, вони трьома мовами видані і можна буде потім подивитися. Друга книжка, на жаль, ще зараз вона в видавництві, але якраз за годину ми її будемо забирати. Це молодий автор Бікір Аблаєв і книжка «Миттєвості щасливого дитинства». 104 сторінки, і всі вони видані в 300 примірників, так само кольоровими ілюстраціями, з художник Марлен Гафаров, так само з Криму. В цій книжці вміщено оповідання, написане автором упродовж останніх 10 років. Деякі відображають почуття і роздуми молодої людини в період становлення і дорослішання, а деякі переосмислюють сюжети і мотиви традиційної кримсько-татарської культури. Їх об'єднує любов автора до рідного Криму, інтерес до історії різного народу, повага до світоглядних настанов і моральних чеснот. Також наша організація розробляла інформаційні стенди, які будуть вже завтра розташовані в дитячому просторі, призначені для дітей різного віку, адже вміщують тексти і зображення для зовсім маленьких відвідувачів, а також для школярів, що цікавляться історико-культурними пам'ятками кримсько-татарського народу. Це було теж дуже довго, ми думали, і самі які стенди зробити, щоб кожна дитина і навіть доросла, будучи в цьому просторі, трохи дізналась більше про кримсько-татарський народ. Переклік стендів – це перший Ісмаїла Гаспрінського, відомого просвітника, реформатора шкільної освіти наших народів. Це Шефіга Гаспрінська, редакторка журналу, делегатка першого хуралтаю кримсько-татарського народу. Також стенд найвидатніших кримсько-татарських історико-культурних пам'яток. Кримсько-татарської духовної традиції, мовлений етикет у вихованні дітей. Це також дуже важливо, тому що мовлений етикет у повсякденному спілкуванні кримських татар, що складається із вітання, поздоровлення, пробачення і так само багато інших, у всіх етикетних ситуаціях наявне побажання добра на адресу співрозмовника. Також один із стендів – це про усну народну творчість кримських татар і дитячий фольклор. Стенд про дитяче кримсько-татарське народне вбрання, про кримсько-татарські періодичні видання і медіаресурси для дітей. Також декілька стендів присвячені дитячим іграм. Ми знаємо, що це дуже складно зараз знову їх відроджувати, тому що багато чого було забуто. І вагомою частиною культурного надбання кримсько-татарського народу якраз і є ці дитячі ігри. Інформація про них – спроба вдихнути нове життя. Описи зображення кількох ігор – це учташ, три каменці, шаманоїди, гра в долоні та інше. Ще один стенд – це переклади художньої літератури Аліма і Дамака, та також вірші наших Ельмаз Бахшиш та інших авторів. Також в рамках цього дитячого простору розроблені декілька пазлів. 5 наборів пазлів, що містять зображення Бахчисарайського палацу, Аюдагу, Ластівчине гніздо, мечеть Джумаджамі та Ханського палацу.
Тобто діти зможуть, сидячи в цьому просторі, збирати пазли, потім ми цей дитячий простор також зробили там шафу, де будуть різні видання кримськотатарських авторів, різні розмальовки. Так само ми думаємо, що дітям буде дуже цікаво. Ще про мобільний додаток, я думаю, вже дадуть мої колеги, які також розроблялися в рамках цього дитячого простору. Всім хочу сказати велике дякую за таку потужну роботу, звичайно, що голові цього проєкту Рустему Скібіну, який об'єднав зусилля дуже багатьох людей, команди. І сьогодні ми можемо вже точно сказати, що перший крок до створення Кримськотатарського музею відбувся. Щиро вітаю всіх і, звичайно, подяку Українському культурному фонду за підтримку такого важливого проєкту. Дякуємо, Аніфе, за таку детальну, ґрунтовну розповідь про дитячі продукти. Це дуже важливо, діти – наше майбутнє. Ще дійсно дуже приємно і важливо, що такі проекти підтримує держава, і підтримує Український культурний фонд, і підтримують інші організації, інституції. І сьогодні з нами перша заступниця міністра МЗС Емінет Джапарова. Дуже дякуємо, що ви з нами і підтримуєте наш проект, і прошу вас до слова. Дякую, пані модераторка, за представлення. Шановні колеги, шановні журналісти, хочу тут відрефлексувати. У мене є фактично 4 тези. Перше, дуже символічно, що ми сьогодні, я так розумію, не вперше вже презентуємо цей проєкт «Шлях ЙОЛ» саме тут, в Українському домі, бо вчора тут відбулася прем'єра не менш важливого проєкту «Крим. П'ята ранку», який було організовано Меджлісом кримськотатарського народу за підтримки USAID і американських партнерів, які ми разом з Українським інститутом і Міністерством закордонних справ так само вирішили підтримати в промоції за кордоном, який присвячений вашим колегам, громадянським журналістам, тим, які не боялись брати свої гаджети, знімати ту закриту, заборонену дійсність, яку не побачиш в російських ЗМІ, і фактично через це стали бранцями Кремля. І, власне, такий контент, і той контент, який продукується в рамках проєкту «Шлях», і є нашим шляхом до деокупації. Але це остання теза. Друга теза – це вдячність. Мені здається, що коли ми кажемо про націю і відтворення української нації, частиною якої вже, на щастя, є кримські татари, це в першу чергу про тих людей, які це відбувають. І тут мені хочеться подякувати і Рустему Скібіну, і громадській організації «ЛЧБР», і Кримському дому Ахтему Сітаблаєву, Аніфє Курцієтовій, і Українському культурному фонду, і Міністерству культури і інформаційної політики, і всій потужній команді фотографів, відеографів, сценаристів, майстрів, всіх тих, хто є частиною цього проєкту. І мені так само, я пишаюсь тим, що я є частиною проєкту, оскільки вважаю, що на сьогодні надзвичайно важливо зберігати культурну спадщину. Я вважаю, що кримські татари і є культурною спадщиною як нація України. І тут відрефлексую трошки з останніх подій, які відбулись навколо збереження культурної спадщини в Криму, оскільки ми розуміємо, що окупаційна дійсність, вона про те, що грабіжницькими діями фактично витягається найцінніше з Криму. Останнє рішення, наприклад, яке ми мали 26 жовтня в нідерландських судах, на користь України, коли суд апеляції перепідтвердив рішення суду першої інстанції на користь України про те, що артефакти, скіфське золото з музею Ларда Пірсена в Амстердамі мають бути повернуті до України. І це було переможне рішення. Мені здається, що ми святкували всією Україною. Тепер процедурно є 3 місяці для оскарження цього рішення. І ми чекаємо, фактично розуміти, що Російська Федерація, яка наче не присутня в процесі, яка типу курує по факту Маріонеткові кримські музеї, які вже є фантомними юридичними особами, вони скоріш за все підуть шлях оскарження цього рішення. І, власне, ми розуміємо, що Російська Федерація для себе обрала процес від самого початку розтягнути це максимально в просторі і часі. Але ми готові до будь-яких сценаріїв. Наша позиція дуже сильна з правової точки зору. Ми спираємось і на національне законодавство, і на міжнародне. Тому тут, мені здається, сюрпризів очікувати не варто. Далі другим таким, напевно,
форматом збереження культурної спадщини або адвокації російської дійсності, окупаційної дійсності в Криму є ЮНЕСКО. Нещодавно, 14 жовтня, ЮНЕСКО прийняло 11-те рішення про моніторинг ситуації в Автономній Республіці Крим. Це для нас є вагомим таким вікном в те, що відбувається в Криму навколо не тільки об'єктів ЮНЕСКО, але і всього того, що пов'язано з культурою України і кримських татар. І питання Криму, воно утримується в порядку денному ЮНЕСКО. В Парижі в тижні з 13 по 18 жовтня буде розгляд міжурядового комітету із охорони нематеріальної культурної спадщини. Ви знаєте, що Україна подала цього року досьє про орнєк, традиційний кримськотатарський орнамент. І ми сподіваємося, що цей комітет прийме позитивне рішення. І фактично, окрім петриківського розпису, тепер орнєк, кримськотатарський орнамент, стане частиною репрезентативного списку людства із нематеріальної або нематеріальної спадщини людства. І для нас це теж важливий крок буде по адвокації культурної спадщини кримськотатарського народу. Ну і наостанок скажу, що сьогодні ми всі крокуємо одним шляхом. І мені здається, задача, яку ми собі ставимо як держава, як суспільство, як люди, як амбасадори Криму, це деокупація. І останні події, особливо тут я маю відзначити Кримську платформу, яку ми саміт якої приймали 23 серпня, як коли ми консолідували 46 країн і міжнародних організацій. Це було дуже потужний захід, який повністю вбив наратив Російської Федерації, що наче питання Криму закрите. І в рамках Кримської платформи ми собі визначили 5 пріоритетів, і частина цих пріоритетів є якраз збереження культурної спадщини. Тому я переконана, що Кримська платформа, оскільки вона зараз тактично виконує свої задачі, наприклад, ми формуємо мережу країн Кримської платформи, коли міністр закордонних справ країн, які приєдналися до Кримської платформи, визначають або визначають людей, відповідальних за Кримську платформу, і завдяки цій мережі у нас буде швидка координація. 25-26 лютого ми проведемо вперше міжнародну безпекову конференцію, яка буде присвячена Чорному морю, питанням безпеки в Азовському морі, і багато інших заходів, таку екосистему заходів, які ми будемо робити із Українським інститутом, і з усіма партнерами, які сьогодні промотують, тримають тему Криму і в національному дискурсі, і в міжнародному, і це все є шлях. Тому всі, хто сьогодні крокує цим шляхом, неминуче ми маємо прийти до того, що Крим – це є Україна. Дякую. Сагомнос. Дякуємо, Еміне. Запрошуємо до слова виконуючого обов'язки генерального директора, так, Українського інституту Аліма Алієва. Салям алейкум, доброго ранку. Дуже радий, що ми сьогодні вже фактично, напевно, таку фінальну прес-конференцію перед початком великого проєкту «Шлях ЙОЛ» в Кримському домі робимо, бо коли рік тому, навіть трошки більше, ми з представниками Українського культурного фонду і з Ахтем Ага, да, втрьох сиділи і думали, як це може бути і що, це, і що з цього вийде, і не вірили, що такий проєкт може реалізуватись. І він, на щастя, вже реалізується через дуже різні прояви. Та, бо проєкт «Шлях ЙОЛ» має різні виміри. Та, і те, що ви зможете побачити 5 листопада, це є така абсолютно важлива річ для континентальної частини України, бо дійсно ми не просто не маємо музею традиційного мистецтва кримських татар, а тут, в Києві чи в інших містах України поза межами Криму. А те, що в Криму сьогодні відбувається фактично неоколонізація та території і неоколонізація, яка призводить не тільки до заміщення населення, а ще й до зміни ідентичності. І ми, знаєте, кримські татари, як ті фенікси, які просто відроджуються з попелу, та, і стають потужнішими. Та. Для мене абсолютно дуже важливо, що в цьому проєкті беруть участь наші митці, наші фахівці, які живуть безпосередньо на півострові. Це дійсно ті нервові зв'язки, які ми маємо підтримувати. Про Крим можна говорити і діяти і в політичному розрізі, і в правозахисному. Я
абсолютно щасливий, що в нас з'являється все більше просвітницьких і культурних програм, проєктів, які пов'язані з півостровом. Та і знаєте, ми зараз, власне, в Українському інституті ще й досліджуємо кримсько-татарські студії за кордоном, де бо академічна складова теми Криму, вона ще один пласт, який важливо і надалі підіймати, розвивати, бо дуже багато всього ще не досліджено. Да? І я думаю, мої колеги не дадуть збрехати, що ми зараз абсолютно навіть в цьому проєкті багато речей збираємо просто по крихках. Да? Для того, аби завтра залишити своїм дітям ту спадщину, яку, на жаль, в свій час не змогли залишити наші батьки через репресії, через геноциди. І я дуже сподіваюся, що такий проєкт, він стає тільки першим проєктом, в тому числі в межах створення і музею кримськотатарського мистецтва, і в межах створення інших твердих проєктів, бо час швидких одноденних проєктів давно пройшов. Та? І я вдячний всім, вибачте за нескромність нам, що ми робимо проєкти, які залишаться далеко-далеко-далеко за завтра. Дякую. Дякую, Маліме. Підсумовуючи нашу сьогоднішню прес-конференцію, ще раз повторюсь, 5 листопада о 17 годині запрошуємо всіх до Кримського дому на відкриття масштабного мультижанрового проєкту «Шлях Крим». В цьому проєкті ви познайомитесь з культурою і історією кримських татар, з освітою, релігією, обрядами. Ви зможете побачити унікальну колекцію ужиткового мистецтва. Вона налічує близько 200 предметів. Не всі будуть представлені саме у експозиції, тому що їх дуже багато. Але експозиція буде оновлюватися. І потім, після будівництва кримсько-татарської садиби в музеї Пирогова, частково буде передана туди. Сама ж виставка в Кримському домі триватиме рік. Наразі заплановано, що це буде постійна експозиція, мінімум на один рік. В ній будуть відбуватись різні культурні, мистецькі заходи. Ми самі ходимо, не дихаємо, з захопленням спостерігаємо за її побудовою. І впевнені, що вам теж сподобається. Тож запрошуємо і чекаємо на вас вже 5 листопада. Дякую всім.